Всім привіт! З вами містер Марс і це Мукбанк Каун. Почнемо. Так, у нас такий Каун. Це, до речі, перший Каун мій за це літо. Ось. Почнемо відрізати. Одну сторону, потім іншу. Щось таке, шкірка така дуже товста. Так, інший куток. Ого, він аж тріскається. Окей. Треба було ще ложку взяти. Я можу собі вирізати середину. І одразу їсти. Блін, смачну середину, тільки тут кісточки. Перший Каун за це літо, і ну, я очікував, що буде щось гірше, якщо чесно. Та я не дуже вмію вибирати кавуни. Я взяв кавун, який був, на якому був слід від поля. Ось. На цій стороні має бути. Така ямка була. Не знаю, може я відрізав її. Але була така вмятина просто. І я взяв. Не бачу, не знаю. І, коротше, була така вмятина, і я взяв за цієї вмятини. Тому що я думаю, якщо вмятина є, то він реально лежав десь в полі. Не сказати, що він прям вау, такий сочний. Якийсь такий смак яскравий, але це тільки початок сезону кавунів, насправді. Кавун краще купляти у серпні. Тоді прям сезон буде. До речі, мені вирізали апендицит, і, можливо, я навіть можу їсти цей кавун з кісточками чи ні. Що можу сказати? Смачний кавун. Раджу всім спробувати кавун цього літа.
у кого виходить спробувати його. Ось ще нормальну ідею таких поток. Валяється все. Так. До речі, сюди отак кісочки. Є ж такий сорт кавунів жовтих. І там має не бути кісточок. Чого це не можна зробити з червоними кавунами? Щоб якийсь сорт червоних кавунів був без кісточок. Я просто не знаю, є такі кавуни чи немає. Ну я не бачу, щоб червоний кавун був без кісточок. Бачу, що мало було кісточок, а щоб прям без кісточок, то такого не бачу. У мене є блендер, і я ж можу збити сік з цього кавуна. Але його, напевно, не вийде дуже багато. Може ця пляшечка вийде. Ось така. Ось така пляшечка може вийти цього соку з кавуна, якщо його можна було б збити в блендері. Ось. Я так думаю, тому що кавун сам по собі великий, а що тут ось шкірка зелена. Її не їмо, а ось виходить ось така ось площадь. Зовсім, типу, тож не дуже багато цього кавуна виходить. Шкірка така зелена, дуже широка тут. Ось. І тут насправді, типу, це візуальний ефект, такий, що вау, такий якийсь здоровий кавун. А ця шкірка уйде в мінус просто. Залишиться трохи середини, типу, і трохи середини залишиться. І не так то соки багато, я думаю, буде. Той сок, якщо там є в магазині з кавуна, то я не знаю, що там таке. Ну, якщо там реально за хімія. Скільки кавуна треба, щоб зробити там літр соку. Чи навіть 0,5. Просто це прям заходить. Смачно. Я не знаю, у кого з чим асоціюється літо, з яким смаком. Ну, кавун — це реально літо. Ну, ще диня, кавун.
Так що, друзі, їжте кавуни, насолоджуйтесь цим літом, поки це можна зробити, так? Ось такі кавунчики. Ну, серцевина така солодка. Реально відчуваєте сок. Так що всім смачного літа. Бажаю насолодитися цим літом кавунами. Цього літа, поки це можливо, треба насолоджуватися. Це вода. Вода. Звичайно. Так що, дякую за перегляд. З вами був Містер Марс. І це Мукбанг Калун. Так що, дивіться мої випуски і всі Мукбанку. Переходьте на влог канал. І купляйте кавуни, вони дуже смачні.